Всім вітання, агенція праці Магеллан з вами на зв'язку. Мене звуть Володимир. І сьогодні до нас завітала пані Інна з такою цікавою інформацією. Вони з чоловіком приїхали з роботи з Чехії, працювали на підприємстві Вебасто. Детально ви можете зайти, переглянути, ознайомитись. У нас є на YouTube-каналі відео про цю роботу, опис цієї роботи з деталями. Там конкретно ви можете познайомитись. А Інна нам сьогодні розповість про наш шлях співпраці, про працевлаштування, про поїздку і про всі деталі безпосередньо роботи в Чехії на новому підприємстві для людей, для клієнтів наших, тому що з цієї вакансії в нас ще відгуків не було. Добрий день, Інна. Добрий. Познайомився. Така предісторія невеличка. Інна з чоловіком спочатку поїхали на одну вакансію, на Магнум. Так? І з цього місця більш детальніше розповідайте, що там сталося і як далі відбувалася наша співпраця з вами. Ну, приїхали ми на Магму, ми пішли ми догляд, пішли на роботу, мабуть, на третій день. Угу. І не пам'ятаю, чи ми спершу потрапили, ну, нас пустили на зміну. На Магмі ми відробили дві зміни з половиною, потім нам сказали, що немає роботи. Координатор, коли ми його питали, чи буде робота, він казав, що не знає, передзвонить, чекайте. Ми посовітувалися з чоловіком і вирішили, що будемо шукати іншу. І відразу звернулися до Магеллан, так ми від них їхали. І вони нас не покинули. Знайшли нам іншу агентуру, іншого координатора, іншу роботу, на яку ми пішли буквально відразу. Ми переїхали на інше місце проживання, нас забрав координатор. І відразу ми пішли на роботу з першого дня, ми як, ну, відразу. Зрозуміло. Ну, там ситуація була просто в тому, що на автозаводах, в принципі, як і зараз, до кінця там 21-го року вона, мабуть, не зміниться. Там проблема з постачанням чіпів, деталей до автомобілів. І зараз, на даний момент, навіть всі підприємства, автозаводи по Чехії призупинили роботу. Якраз і нас з Сергієм, чоловіком, вони поїхали в цей період, коли там мало бути вже покращення, мали йти деталі, але там щось десь не відбулося, не зрослося, як то кажуть, і довелося переходити на іншу вакансію. Ну і відповідно нас цікавить інформація безпосередньо з цієї вашої роботи, з цієї вакансії, що конкретно ви робили із чоловіком, що входило в ваші обов'язки. Ну, Вебасто це виготовляють панорамні вони вікна на машини. Чоловік мій стояв на машинці, шив. Це було переднє шиття, воно зветься. Я відразу біля нього стояла, на те, що він шив, це латку, воно зветься. Я її обрізала, нитки, це зовсім не важка робота, клеїла ленту на нього, липку і віддавала далі процес. Стояли поряд повністю весь час. Це хіба що такі часи, то нас ми могли десь стояти на інших квінках. Робота не важка, щоб чоловіка, що в мене. Ну, можливо, важко, що на ногах комусь не привички, так ми перший раз поїхали, але до кінця вже ми втягнулися. Зовсім не важко і затягне тяжке. Навіть було жалко вже їхати звідти. Тобто, якщо ви приїдете, наприклад, то зараз вже не відчуєте такого, та, що там 8 годин чи 10 треба стояти, це вже буде не складно, в принципі. Ну, 8 годин не складно. 16 складно було за 16, але. Ви брали по 16, так, зміни? Було в нас. Угу. Дивіться, на рахунок харчування на підприємстві воно надається чи надається? Надається. Угу. Получається, воно тут пільгове, я не пам'ятаю, чи 29. Отак обід стоїть чи 30, отак обід стоїть 60 крон, а для нас це по карточці то 29 чи 30, не пам'ятаю точно. Так само карточка можна пользуватися кавомати чи шейк там снеками різні. Угу. Ну, харчуватися реально, тобто на цю суму можна поїсти там повечеряти. Так, так. Навіть якщо ти береш ще додатковий прийзчас на 16-ку залишається. Ну, ми не брали, але я просто питала, чи можна. Ти йдеш до міністра, каже, що ти ще раз працюєш і ще раз береш обід за 20. По знижці виходить, як працювати. Так. Ви працювали, як вже попередньо ви нам розповідали, у вас такий був ексклюзив, скажімо, ви працювали в одній зміні і на одному процесі, як сімейна пара, так? Ви разом були? Разом, так. І така можливість на цьому підприємстві надається? Тобто є така так, надається. Мене питають, чи ви перший раз, але потім я так спостерігала, що приїжджають люди, вони їх сімейну пару ставлять поряд. Угу. Може стояти через кілька процесів, ну це дуже поряд, бо, тому що лінька дуже, ну, вузька, ми снимаємо один біля одного. Ну,
Чоловік дружину бачить, і дружина чоловіка, не страшно. Чоловік і жінку не втратить в ніякому випадку, тому що проживаєте, працюєте ви разом. Проживаєте разом, прийшли на роботу разом, і собі на перерви разом, на обід разом. Це без проблем. Другий раз ви туди поїхали і, в принципі, розраховуєте і плануєте туди їхати, так? Так, хочемо ще раз туди. Я думаю, це найкраще, мабуть, відгук, так, про цю вакансію. І цей на такий момент по фінансах. От багато людей цікавить, скільки плюс-мінус орієнтовно потрібно там тратити на харчування. Зрозуміло, що для кожного там це індивідуально, але в середньому плюс-мінус на тиждень, от ви як сімейна пара, скільки там на продукти ви витрачали в тиждень? Ну, в середньому це в нас 1000 крон йшла на двох. Це стандартно ви харчувались, тобто ні в чому там собі не відмовляли по мірі можливості. Так, ми старалися, щоб і м'ясо було, ми купляли акція, не викупляли на тиждень, ставили морозилку, потім собі доставали. Ну, маю тут, що багато коштів і не йшло. Ну, звісно, можна було б і більше, як і що хочеш, ну, як бажає. Але я ж кажу, в солодкому там йогурти, таке я собі брала. Ну, маю тут, що, щоб сильно так не себе ущемляли. Ні. Можна якби курили, але я не курю. Це супер, це курю. Якщо не курите, не п'єте алкоголь, то це добре. І на здоровий спосіб життя, і могла вам також здоровий спосіб життя. Добре, дивіться, по цінах, так, в двох словах скажіть, будь ласка, в Чехії сильно вони відрізняються від українських цін? Чи є різниця велика? Вони майже такі, як у нас, чуть-чуть дорожчі, ніж у нас. Але щось мені десь є дешевше, щось і дорожче. Ну, алкоголь і сигарети – це дорожче там. А так, по продукції є з чого брати, в принципі. Так, да. Дивіться, ви як їхали, от ще вернемося до початку вашої поїздки, ви як їхали, ви брали там з собою додатково там крупи, як люди нас там запитують, консервацію, чи ви не брали особливо багато? Консервації ми не брали, але добре, що не брали, бо на кордоні нам сказали, що взагалі всю консервацію будуть ви. Викидати їх, викидали хлопці, навіть ми бачили тушонку. Ну, ми не брали тушонку, ми брали там таке поїсти з собою і крупи, ну, кілограм гречки, там вермішель, рис, мабуть, це все, чай, кава. Ну, я видав того, все. Просто, що там особливо сильно... великі сумки не потрібно брати, в принципі, там можна все на місці купити. Там на місці, все там є. Як? Можна скупити, скажімо так. Як вам Чехія, скажіть, будь ласка, так, в двох словах, сподобалась країна сама безпосередньо? Сподобалося. Ми в Ліберці були і на горі були, ну і в центрі. Ну, в принципі, так. Але хотілося б ще десь більше побувати. Ліберсь, щоб побачити все. Туристичне місто, да? Там можна. Ну, цікаво так, трошки, да. Менталітет не той. Ну, зовсім. В побуті важко з чехами там. Зрозуміло, що вони там працюють там бригадирами, містерами, як їх називають. Ну, вони відношення, наприклад, мені сподобалось, чехи були містера. І царізувачі теж чехи. Ну, я б не сказала, можливо, ми так потрапили, але на Вибасті, де ми були, то якщо ти хочеш щось там, чи ну, якась тебе проблема чи питання, то без проблем. Підходиш, вирішуєш. Можна звертатися. Так, багато українців, які знають чеську, можна, але і міста теж, хоч вони і чехи, вони трошки розуміють російську, то можна пояснити. Ну, нема також там пригнічують, геть там, як люди є багато всякого там. Взагалі. Для когось, для багатьох людей, от вони там переживають, думають, для них це такий як нон-стоп, скажімо, що не можна їхати. Так, ми теж боялися, бо вперше ми думали, що воно цей мовний бар'єр, це дуже тяжко було спочатку. Але потім ми зрозуміли, що можна там російською, там, де вже слово вивчили чеське, все можна. Ну, в принципі, я так, як ми кажемо клієнтам, що 99% людей вони з чеською мовою не стикалися, але десь ламано там українською спілкуються, можна зрозуміти мовою жестів, скажімо так. Тому ви скажете, що сюди рекомендуєте однозначно їхати на Вибасту, особливо для сімейних пар. Так, рекомендую. Особливо, хто хоче вперше спробувати, робота не важка. Я б рекомендувала їхати. І сама хочу другий раз, думаю, що все удачно буде. Ще таке тоді питання, чи порекомендуєте ви агенцію праці Магеллан, якщо хтось планує їхати, розглядає такі варіанти? Так, рекомендую, тому що ми тут в місті звернулися спочатку до однієї агенції, і у нас негативний досвід стався, а потім ми пішли до вас без проблем, ви дуже швидко нас відправили. Так само в Чехії ви нас не покинули, і надіюся співдальшу співпрацю. Так що рекомендую всім, звертайтесь, все буде добре. Чули слова Інни, звертайтесь, телефонуйте. Інна, дякую вам щире велике, що ви знайшли час, прийшли до нас, залишили цей відгук, тому що ця інформація дуже важлива для людей, які будуть там знайомі, незнайомі, без різниці.
спідниці, хто просто будуть заходити, дивитись і переглядати, цікавитися, тобто всі деталі, бо безпосередньо, як то кажуть, ви цей процес бачили зсередини. Ми там не працювали, ми відразу кажемо, а люди працювали, і ви можете сказати, а ви можете подивитись, переглянути і будете знати. Дякую всім за увагу. З вами Агенція праці Магеллан. Інна, вам дякую ще раз. До побачення, гарного дня. Звертайтесь, телефонуйте, радо відповімо кожному. Пишіть дизлайки, лайки, що кому подобається. Будемо чекати. До побачення.